Шановні колеги, я прошу в залі хвилину уваги, тому що інформація, про яку я скажу, вона заслуговує, мені здається, на увагу. Вчора відбулося екстрене зібрання президії Федерації роботодавців України. Вони представляють, по суті, той сектор нашого життя, який називається економіка. Я хочу процитувати вам зараз, просто послухайте, що вони сказали. Катастрофічна ситуація, що склалася на ринках енергоносіїв України. Для захисту промисловості та економіки України в цілому потребуються термінові, невідкладні дії. І вони звернулися до Верховної Ради, до уряду, до президента. Сьогодні, в цей час, коли ми тут на трибунах щось обговорюємо, сотні підприємств в Україні зупиняються. Тому що вони не можуть не укласти контракти на постачання природного газу. І вони не можуть, якщо і є пропозиції, заплатити ту ціну до 50 гривень за кубометр. Я хочу, щоб ви все вдумалися. Сьогодні буде розглядатися бюджет. Ви розумієте, що в цьому бюджеті нічого немає для підтримки країни на наступний рік, яка б захистила нашу промисловість від енергетичної кризи. Що вимагають від парламенту? Я цитую. Роботодавці вимагають від парламенту негайно прийняти постанову про визначення поточної ситуації на ринку енергоносіїв надзвичайною ситуацією згідно закону про ринок природного газу. І вони вимагають у вказаній постанові визначити заходи для виходу з кризової ситуації, взявши до уваги пропозиції Європейської комісії. Дорогі друзі, не в парламенті, не в уряді, ніде сьогодні не розробляється жодного заходу для того, щоб захистити Україну. В ці хвилини зараз частина людей в Україні не отримують тепло. Наприклад, Ковпаківський район міста Суми, Суми облгаз просто вимкнуло 80 тисяч людей від постачання тепла. І так по всій країні. Я хочу показати вам комюніке Європейської комісії, де по пунктам передбачено, що потрібно робити кожній країні для того, щоб захиститися від енергетичної кризи. У нас зіро. Я пропоную зараз негайно прийняти постанову Верховної Ради про введення надзвичайного стану в енергетиці, де прописати по пунктам все, що зазначено в європейському комюніке. Там зменшення податків, прямі дотації, компенсації для цілих галузей. Нам треба діяти негайно. Не думайте, що це завершиться без наслідків. Треба діяти.